Понад сотня закладок розповсюджувача психотропних речовин викрили поліцейські у Львові. Під час патрулювання території Стрицького парку інспектори помітили хлопця, який поводився підозріло, та, побачивши правоохоронців, намагався втекти. Це інформацією управління внаслідок поверхневого огляду 19-річного хлопця вилучили 19 згортків з речовиною, схожою на психотропну. На місці події працювали співробітники управління протидії наркозлочинності, слідчо-оперативна група та працівники інших служб газо. Лицького відділу поліції на території парку правоохоронці виявили 16 так званих закладок. А під час проведення першочергових слідчих дій ще 110 фасованих пакетиків з речовиною схожою на психотропну. Усе вилучене скеровано на експертне дослідження. Наразі триває досудове розслідування.